Доброго всім ранку! Сьогодні хочу вам показати свою іншу роботу. Я вже не працюю на манікюрі, а тепер працюю на мобільних телефонах. Ось так виглядає мій магазин. І можу вам сказати, що це краща робота, ніж робити манікюри в Польщі. Тому що менше волокіти, а гроші більше і якщо ти вже знаєш польську, хоч на якомусь мінімальному рівні, ти можеш працювати в продажах. Я випала зі свого ютубу. Треба було вчитися, бо в мене не було знань. Ще польська мова. Я її за рік вивчила на рівні, щоб розуміти і спілкуватися, але все ж таки це досить специфічна продукція, тому не всі слова ти знаєш. І трошки складно. Проведу вам маленький майстер-клас. От такий ось зарядний пристрій з адаптером і шнурком називається тут лодоварка. Щоб ви знали. А якщо це просто зарядна штука, то це костка. Ще з цікавих імен є ось такі ось перехідники і адаптери, вони називаються пшещувка. На чохли є багато назв, наприклад, етуї, або обудова, або що ще? Забула. Покровець. Так, вже я прийшла додому з праці. Що хочу сказати? Праця в мене 8 годин. Так як я живу у Мілановку, а мені треба добиратися до Варшави, то в мене на дорогу виходить година-півтори. Це якщо я їду автобусом чи машиною, потім пересідаю в потяг, потім з потягу сідаю на трамвай і потім вже добираюся до роботи. Якщо мені треба йти пішки 20 хвилин, плюс туди-сюди почекати десь, і виходить 2 години. 2 години в один бік, 2 години в інший бік. Ну і це виходить вже плюсом з 8 робочих часів, годин. Тобі треба добиратися 4 години туди і обратно. Тож, тепер я купила собі проїзний і можу їздити трамваєм, не переживати за те, що дуже багато часу я трачу на дорогу. Що цікаве в Польщі, те, що приходять різні люди, і вони хочуть скло на дуже старі моделі, а також чохли теж на дуже старі моделі, котрим вже з 18-го, з 16-го року, вже як мінімум 7 років. І вони їх бережуть, вони їх не хочуть міняти, вони на них змінюють ці всякі штуки і, в общем, носять. А в Україні, як я знаю, люди більше 3-4, максимум 5 років з телефонами не ходять. Тобто це така цікавинка, тому що тут все ж таки зарплатня і рівень життя вищий, ніж в Україні, а люди все ж таки не хочуть змінювати старе. І коли я почала працювати в цьому мобільному салоні, я стикнулася з тим, що дуже багато людей приходять і питають дуже цікаві речі. Наприклад, прийшов дід, приніс мені клавіатуру, в якої штекер, котрий підсоєдняється до комп'ютера, він ще такий, знаєте, як квіточкою. Тобто такий штекер, я ще пам'ятаю в своєму дитинстві, десь в 2000-х роках вони були. Ось він прийшов і каже, мені треба адаптер на нього, щоб я зміг його в комп'ютер всунути. А я так думаю, діду, якщо ти навіть знайдеш той адаптер, він там буде коштувати 50 злотих, а сама клавіатура коштує там 30,
Якби який сенс? Купи нову клавіатуру та просто з USB підсоєдини і все. Потім теж там приходять з якимсь старьом, колонки там приносять, прям припхали колонки такі великі. Мені треба там адаптер, щоб вони підключалися до AirPod. Боже, я з цим айфоном, в общем, не знаю. І я даю адаптер, а мені кажуть, ні, він не такий, там щось має бути туди-сюди. Я думаю, на що тобі ці великі колонки підключати до свого айподу, а якщо вже існують блютузні колонки не гірше тих і не треба мучитись. Ну, в общем, що я вам можу сказати, що все ж таки, не знаю, люди тут дуже чіпляються за старі речі. Чи то те покоління ще, хоча і нові, молоді люди приходять з старими айфонами, наприклад. Ну, до чого це я? Що враховуйте, що тут не як в Україні все новіше, все найкраще люди хочуть, а дуже багато людей, котрі хочуть зберегти своє старе, їм на якість все рівно, вони обирають по грошам. Тобто купити за 50 чи за 25 чи за 15 – це дуже велика різниця для цих людей. Все, дякую за увагу. Ще забула сказати, працюю я тепер 6 днів на тиждень. Ну і на ногтях я робила 6 днів, але я не сиділа там цілий день, а тут треба сидіти цілий день. Все, дякую за увагу. Якщо є якісь запитання з приводу назв технічних на телефони, на всякі ці провідки, адаптери, в общем, можете мені писати в коментарі, я вам відповім, якщо знаю ці назви. Дякую всім за увагу. Нехай щастить, бувайте!